Відкритий кубок Борисполя з авіамодельного спорту зібрав понад 50 учасників із різних міст. І не лише з України. Навіть спортсмени із Мінська завітали, аби взяти участь у повітряних боях. Та й глядачів зібралося чимало. Адже не щодня побачиш, як намагаються збити один одного невеличкі літачки на швидкості понад 150 км за годину. У нас проходить відкритий кубок міста Борисполя. Будуть проходити в три етапи. Діти віддільно, взрослі віддільно. І це робиться акцент на те, щоб діти дивилися, як літять взрослі. І вже в дальнішому з цим же азартом літали також. Окрім болівальників, яких на змаганнях зібралося більше сотні, на заході були присутні офіційні особи. Серед них – мер міста, який долучився до урочистого відкриття спортивних ігор та виголосив привітальне слово. Анатолій Федорчук вважає, що саме такі заходи сприяють зацікавленості юнаків у здоровому способі життя. Всі хлопці, я думаю, мріють літати. От, і чим більше ми сьогодні задіємо наших молодих юнаків до цього авіамодельного спорту, тим краще. По-перше, вже вони сьогодні не будуть займатися там розпиванням пива, курінням і так далі. Для них це основне – це небо і оці моделі, які вони самі, до речі, виготовляють. Саме здоров'я молодого покоління стало метою спонсорського внеску громадської організації, представник якої був присутній на змаганнях. Ми вважаємо, що здорові, творчески розвиті діти сьогодні – це наше майбутнє завтра, це наше здоров'я, наше замечательное общество, которое будет завтра. И вы в построении этого общества принимаете активное участие уже сейчас. Координатор громадської організації Денис Шарапов також відзначив, що здорові та творчо розвинені діти – це майбутнє нашого суспільства. Тож подібні заходи, безперечно, необхідні задля інтелектуального та фізичного розвитку юних громадян. Нам приємно участвувати в організації таких мероприятий. Ми давно підтримуємо клуб «Еврика» і, в частності, авіамодельний кружок. Ми вважаємо, що діти дійсно повинні розвиватися не тільки в школі вдома, але й за їх стенами. Для этого нужно как можно больше проводить вот таких соревнований, организовывать кружков, организовывать секции. Повітряні бої – видовище надзвичайно захоплююче. Затамувавши подих, глядачі спостерігали за літаками. Вони кружляли, намагаючись збити супротивника або ж принаймні відрізати в нього стрічку, за що у переможеного відраховують аж 100 балів. А за кожну секунду, поки літак у повітрі, пілот отримує 1 бал. Тож навіть якщо літак все ж таки впав, команда відразу ж намагається відновити його політ. Якості літачка залежать від самих спортсменів, бо ж моделі вони виготовляють самостійно. Загалом бій в середньому триває близько 5 хвилин, але вражень залишає надовго. Леся Карпенко, Богдан Фірсов, новини, телеканал Бориспіль.